Площа театральна, здається, вдихнула нове життя. І особливо цьому радіє малеча. Для діток Закарпатський академічний обласний театр «Ляльок Бавка» підготував флеш-арт. Звісно, з обмеженнями, зате з повноцінною палітрою щирих емоцій. Закарпатський академічний обласний театр «Ляльок» разом із управлінням культури, молоді і спорту Жироцької міської ради створили такий спільний флеш-арт. Це зовсім невеликий за терміном часу захід, який включає в собі виступ наших акторів і з дотриманням всіх норм захисту. Як розповів директор, із початку карантину й досі актори працювали дистанційно. Готували онлайн-виступи та відповідні домашні завдання. І взагалі театральний колектив неабияк скучив за роботою, каже головний режисер Наталія Орєшнікова. Ми вже дуже сумуємо за дітьми і сподіваємося, що вже все буде добре, всі ми будемо здорові. І ми розпочнемо свою роботу, і тоді зали відкриються, і діти прийдуть до нас. Я маленький гномик. Ну, а я овечка Ганка. Ми вже дуже-дуже сильно засумували за нашими глядачами, за нашими маленькими глядачами. Актори зізнаються, вихід із карантину дається непросто. Утім, вони цьому радіють. У нас ніколи не було такої довгочасної перерви. І надіюся, це все скоро закінчиться, все буде добре, ми будемо всі здоровими і скоро побачимось. Найважче – це, по-перше, величезний сум за сценою. Тому що, як-ніяк, ми ж люди творчі, нам дуже важко було пристосуватися до цього. Але, тим не менше, хтось знаходив якісь заняття, хобі, улюблена справа. Крім того, ми намагались так завжди бути в русі, в тонусі, і ми випускали невеличкі відеопривітання. Дітки побачили улюблених акторів та отримали в подарунок повітряні кульки. Радості малечі не було меж.